Дорогі сміляни, 14 жовтня ми відзначаємо одразу три величних свята. День козацтва, День покрови Пресвятої Богородиці і День захисників та захисниць України. Адже чимало жінок нині пліч-опліч чоловіками служать на передовій. У важкий для країни час українці вкотре довели, що в їхніх жилах тече кров вільних і мужних козаків. На жаль, багато хто із героїв сучасності віддав і продовжує віддавати життя, захищаючи рідну землю від ворогів. Вклоняємося кожному із них. Наше українське військо нині не лише модернізується, а й демонструє взірець мужності, самовідданості та героїзму. Їх подвигам захоплюється не лише Україна, а й весь цивілізований світ. Свято захисників – це не лише про військових. В цей день ми дякуємо і волонтерам, і медикам, і працівникам тилу. Всі ці люди самовіддано працюють, щоб Україна вистояла і перемогла. Прийміть найщиріші вітання з нагоди потрійного свята. Бажаю всім сили духу, терпіння, боротися до кінця. Нехай покрова Пресвятої Богородиці убереже всіх від зла і ворожих зазіхань. Сили нашим захисникам! Україна переможе!